Малоінвазивні операції на плечовому суглобі відтепер проводитимуть на новому обладнанні – артроскопічній стійці. Така послуга стала доступна в травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Завдяки таким втручанням реабілітація проходить швидко і безболісно, каже лікар-ортопед травматологічного відділення міської лікарні Богдан Зимбицький. Ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. Просто ця стійка нічим не відрізняється, чим стійки провідних там клінік світових, можна говорити. Чому? Тому що це 2019 року випуск, це одного з флагманів виробників артроскопічного обладнання світового німецького виробника. І такі самі стійки стоять в Німеччині, в Америці, в Лондоні. Стійка має в комплекті монітор, апарат коагуляційно-лапаризаційний, медичну відеокамеру, артропомпу, тобто насос для закачування фізіологічного розчину в порожнину суглоба, шейлера для зачистки ділянок суглоба, програмне забезпечення тощо. В Україні артроскопічні операції на плечовому суглобі виконують, зокрема, в Києві, Львові, Рівному, а відтепер і в Хмельницькому, каже заступник головного лікаря міської лікарні Михайло Соболь. Є підготовлені фахівці. За останній рік наші фахівці нашого травматологічного відділення проходили навчання у Мюнхені, в Лісабоні і в Барселоні. Щодня з травмами суглобів звертаються двоє-троє пацієнтів. В рік проводять 100-120 операцій тільки на колінних суглобах. Раніше їх робили в малоінвазивній хірургії на старому обладнанні, каже лікар-ортопед Богдан Зимбицький. Але, наприклад, плечовий суглоб або дрібні суглоби, такі як променево-зап'ясний суглоб, гомілкоступневий суглоб, або оперативні втручання на периферійній нервовій системі, вони неможливі виконати на старій стійці, тому що роздільча здатність камери, інструментарій і сам артроскоп, вони просто не підходять до цього абсолютно. Тому ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. За словами лікарів, на цьому обладнанні можна здійснювати як операції, так і діагностику. У подальших планах лікарні – придбання сучасного реанімаційного та діагностичного обладнання в Центр по лікуванню інсультів на суму 2 мільйони гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини.